А тим часом українські хлібозаводи змагаються за право отримати сертифікат бездоганної якості на свою продукцію. Концерн «Хлібпром» розробив власну систему захисту від підробок і вже почав видавати такий документ роздрібним магазинам. Він починав в перших рядах. Подробиці у матеріалі далі. Свіжий, духмяний та апетитний. Всьому голова, а тепер іще й сертифікатом справжності. Торговельна марка «Вінниця Хліб» видає своїм партнерам документ, який гарантує якість своєї продукції. Від концерну «Хлібпром» ми вручаємо сертифікат авторизованої точки продажу СПД «Олійник» Наталії Павлені за те, що вона торгує продукцією від торгової марки «Вінниця Хліб». Будь ласка. Дякую. Дякую. Видача такого сертифікату – це дуже гарна ідея, адже він захищає не тільки виробника та споживача, а й піднімає конкурентний рівень самого магазину та гарантує нашим клієнтам, нашим покупцям найкращу, найсвіжішу продукцію. Сертифікат відповідності продукції від «Вінниця Хліб» захищений голограмою. У хлібних відділах він висітиме на видному місці, аби кожен покупець міг пересвідчитися, що дана торгова точка реалізує хлібобулочну продукцію безпосередньо від виробника і є офіційним партнером «Вінниця Хліб». Продукція, яка у нас пакована, да, вона від підробки, якби, може, уникнута, але є продукція, яка у нас не пакована, тому ми видаємо продукцію, сертифікат авторизованої точки продажу, щоб людина знала, коли вона приходить, що тут можна придбати від «Вінниця Хліб» саму якісну продукцію. Сертифікат виробника розробили для того, аби захистити споживачів від підробок. За твердженням виробників, під їхнім брендом часто-густо у роздріб продають чужу продукцію. Говорять про це і у Всеукраїнській асоціації «Укрхлібпром». Мовляв, через низький контроль третина хліба в Україні в тіні. Аби уникнути інцидентів, з підміною товару його запакували у фірмову обкладинку. Ми завжди пользуємося таким хлібом – Вінницького хлібзаводу. Ставиться його качество, його структура. Завжди я читаю, отут який склад хліба подобається, що ну, подобається нам такий хліб. Упаковка теж кидається в очі. На Вінницькому заводі випікають півсотні найменувань виробів – хліб житній, пшеничний, йодований для вибагливих гурманів. Тут і здоба з начинкою і без, а також кондитерські вироби. Процес не зупиняється ані на мить. Духмяний аромат свіжої хлібини спокушає кожного. Смачний хлібчик? Так. Пахне? Дуже смачний хліб, завжди свіжий і смачний. Сертифікат авторизованої точки продажу отримують 200 роздрібних магазинів Вінницької області. Їх концерн «Хлібпром» видає своїм перевіреним і давнім партнерам. У Вінниці гідних визначає підприємство «Вінниця Хліб». Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».